Якщо у вас є собака, і ви, як і я, фанат класного, надійного спорядження для неї, знайомтесь з крутим коригуючим поводком від компанії Good Dog. Dog Spotter спеціально розроблений для повсякденного вигулу собаки, а також для повсякденних тренувань. Dog Spotter був розроблений та виготовлений на основі багаторічного досвіду роботи з собаками, як в Україні, так і за кордоном, використання різноманітного спорядження. Dog Spotter – це український продукт, виготовлений з матеріалів українського виробництва. Підбір всіх матеріалів та технологія виготовлення повідка спрямовані для його максимальної довговічності та надійності. Роздільна конструкція та коригуючі властивості Dog Spotter дають максимальний комфорт вам з вашим улюбленцем. Стильний дизайн та продумана будова допоможуть підкреслити індивідуальність. Я впевнений, що Dog Spotter допоможе вам і вашому улюбленцю знайти взаємопорозуміння.